В місті Вифлеємі сталася новина, що пречиста, чиста Діва Мати породила сина. Що пречиста, чиста Діва Мати породила сина. А як породила, пелени повила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. На весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили дитятко вітати. Щоби люди, люди приходили дитятко вітати.